Вместе отстаивать территории, вместе идти в Евросоюз и НАТО. Петр Порошенко приехал на переговоры в Грузию. Визит продлится 2 дня. Украинский президент уже встретился с грузинским коллегой Георгием Аргвелашвили. Они открыли бизнес-форум и подписали декларацию о стратегическом партнерстве. По словам Петра Порошенко, этот документ – свидетельство наивысшей формы доверия и между руководством стран, и между народами. На сьогоднішній день ми вже намітили перші кроки, які ми маємо зробити ще в цьому році, бо у нас будуть надзвичайно важливі заходи, починаючи від саміту Східного партнерства і закінчуючи Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, де Україна є членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми маємо використати всі можливості для захисту і підтримки суверенітету і незалежності Грузії, суверенітету і незалежності України.